так же жарко, как мне, можете раздеваться. Вообще, я вам честно скажу, считается крутым концерт тот, когда люди остались сначала без обуви, потому что в обуви танцевать вообще неудобно. Кто сегодня на каблуках? Поднимите руки. Боже, какое счастье, что у вас так багато розумних людей. І рук дуже мало. Потому що хто ж це ходить на такі концерти в туфлях та ще й на каблуках? Во-первых, топчут ноги, во-вторых, танцювати зовсім неудобно. Так от, мені подобається, коли концерт закінчується тим, що люди не тільки босі, та ще й голі. І не те, що в мене якісь там мислі, а просто тому, що вам буде жарко. Ви готові роздіватися від танців? Особенно активно кричать дети. Круто, ну что? Я очень хочу, чтобы этим летом, дорогие мои, у нас у всех была любовь.